Лікування посттравматичного синдрому – тема стажування закарпатських психіатрів в німецькому Байройті. Суспільне телебачення Словаччини. Свято звезення цьогорічного врожаю пшениці в селі Карачин. Михайло Лаурук – вічні цінності предків. Справжній урок про збереження духовності свого краю від Ілляни Ботош з Нижньої Апші. Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи». З вами Томаш Бирицький. Сьогодні в нашій програмі ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. До вашої уваги огляд коротких новин. Два конкурси проєктів на загальну суму 44 мільйони євро будуть проведені на Закарпатті в рамках євроінтеграційної програми «Угорщина, Румунія, Словаччина, Україна». Усі зацікавлені організації до листопада цього року можуть подати свої пропозиції. Про це, зокрема, йшлося на брифінгу в обласній державній адміністрації з керівниками управління зовнішньоекономічних зв'язків, інвестицій та транскордонного співробітництва Ренатою Мойшиман та Уляна Горчумелія. Щодо закордонних зв'язків, то Закарпатська область має офіційно встановлені партнерські стосунки з регіонами країн Європейського Союзу. Таких уже 14. Найбільше іноземних інвестицій іде у промисловість. У селі Велика Добронь Ужгородського району проведено тихий сімейний день Закарпатської реформатської церкви. Біля 7 000 учасників заходу обговорювали найголовніше – важливість народження дітей, збереження сімейних стосунків. Разом шукали відповіді на питання віри і життя. Вихованці Центру культури та відпочинку «Паланок», дівочий хор «Співочі серця» та танцювальний колектив «Паланок» з низкою концертів відвідали міста Німеччини та Австрії. Концертний тур в поєднанні з цікавими екскурсіями залишив незабутні враження. Семеро закарпатських лікарів, психологів, психіатрів та неврологів відвідали Німеччину для участі у тренінг-програмі з подолання посттравматичного стресового розладу. Головна мета навчань – допомога тим, хто тривалий час перебував на лінії вогню, а тепер повертається до мирного життя. Подробиці у сюжеті. Das Seminar für transkarpatische Ärzte ist die erste von den Veranstaltungen des Projekts, das vom Transkarpatischen Gebietsrat initiiert wurde. Die Idee wurde vom deutschen Bundesministerium für wirtschaftliche Zusammenarbeit gefördert. So heißt das Ziel des Projekts. Die Diagnostik, die Therapie in Uschgorod bzw. in Transkarpatien verbessert werden kann. Und in dem Zusammenhang geht es eben auch um die Frage Prävention, wie kann man das überhaupt verhindern, und um die Frage der Rehabilitation, was bedeutet, wenn Soldaten erkrankt sind, können die wieder am sozialen und am Arbeitsleben teilhaben. Für Training mit Psychiatern, Psychologen und Neurologen der transkarpatischen medizinischen Institutionen wurde ein spezielles Programm entwickelt, das neben den Vorlesungen auch die Umsetzung der geeigneten Übungen und spezifischer Praktiken beinhaltet. Wir werden versuchen, einige Empfehlungen herauszuarbeiten, die übertragbar sind, die mitnehmbar sind, auch in Regionen, wo sie wenig psychiatrisch, psychotherapeutisch, psychologisches Angebot an für sich haben, wo man dann da versuchen kann, damit umzugehen. Und angedeutet habe ich ja schon, das war der Hintergrund, dass die Kliniken, die psychiatrischen Kliniken in ihren Ambulatorien, in ihren Ambulanzen eben dann diese Aufgabe mit übernehmen müssen, die man sonst auch im ambulanten Bereich sozusagen angehen kann, lösen kann, bearbeiten kann. Die Besonderheit dieser Krankheit besteht darin, dass sie sich nicht sofort nach tragischen Ereignissen entwickeln kann, sondern innerhalb der nächsten 6 Monate. Дуже багато пацієнтів звертаються до нас, і не тільки пацієнти, а їхні рідні, які також мають проблеми. І дуже є важливим правильно скерувати пацієнта, скринінгувати, тобто зробити перші кроки до правильного діагнозу і логістично вже направити його, куди він має йти. Während des Trainings waren ukrainische Fachärzte keine passive Zuhörer. Bei den Unterrichten
gab es einen Erfahrungsaustausch, einen Verkehr der gleichgesinnten Kollegen. В нашій лікарні із моменту початку АТО пролікувалося порядку 200 бійців. Це крім тих, які лежать в госпіталях і мають там супутні якісь травми, теж мають прояви посттравматичного стресового синдрому, але вони до психіатрів попадають пізніше. Für die Rückkehr der Menschen mit posttraumatischen Belastungsstörungen zum friedlichen Leben ist die Unterstützung von Verwandten und sonstigen Leuten ihrer Umgebung sehr wichtig. Ein Verhältnis zu den Menschen, die psychiatrische oder psychologische Hilfe benötigen, muss in unserer Gesellschaft geändert werden. Davon zeugt ein Vorbild der deutschen Partner. У нашому суспільстві є стигма, що якщо ти попав у психіатричну лікарню, до лікаря-психіатра, значить це ти вже списаний, ти вже не маєш майбутнього і не можеш достойно жити. Im gemeinsamen medizinischen Projekt wird es die Durchführung von zwei weiteren Veranstaltungen zur Lösung der Probleme der Rehabilitation von ATO-Teilnehmer vorgesehen. Sie werden noch im laufenden Jahr dann schon in der transkarpatischen Region stattfinden. Ich glaube überhaupt, also es sind Kooperationen zwischen also vielleicht auch in manchen Dingen weiterentwickelten Gesundheitssystemen und Gesundheitssystemen, die eben nach Weiterentwicklung streben, grundsätzlich wichtig, Dinge einfach voranzubringen und Innovationen zum Beispiel auch von hier nach da zu transferieren, sodass dort für wichtig erachtet wird. Und in dem Sinn ist das eine wichtige Kooperation, also die natürlich weitergeführt werden muss. Сьогодні одним з найактуальніших питань в українському медіапросторі є створення суспільного мовлення. Адже без цієї складової існування дійсно демократичного та свідомого суспільства практично неможливе. У багатьох європейських сусідів суспільне телебачення та радіо успішно працює вже понад два десятки років. Своїм досвідом з нашими кореспондентами поділились словацькі колеги. Verejnoprávny rozhlas a televízia Slovenska, ktorý prednedávnom oslavil 90 rokov vysielania rádia a 60 rokov vzniku prvých televíznych programov, je dnes jednou z najobľúbenejších vysielacích spoločností na slovenskom mediálnom priestore. Štruktúra inštitúcie je vybudovaná tak, aby vyhovovala potrebám všetkých vrstiev obyvateľstva krajiny. Slovenský rozhlas má 9 programových služieb, alebo po našom 9 rádií, plus 2 regionálne rádia. To znamená, že spolu 11 staníc, ktoré vysielajú takmer 24 hodín denne nepretržite. Z toho niektoré sú internetové rádia a to sú tie také tie špecificky zamerané, ako napríklad Rádio Junior, ktoré vysiela len detské programy a vysiela len programy pre deti a rozprávky, potom Rádio Litera napríklad, to je tiež špecifické rádio na dramatickú tvorbu. A tento rok vzniklo nové rádio, Rádio Pyramída, ktoré je venované 90. výročiu vzniku slovenského rozhlasu. Takže vysiela naozaj skvosty a unikátne veci z archívu slovenského rozhlasu. Napríklad poviem zaujímavo, že náš orchester ľudových nástrojov, folklórny orchester oslavuje teraz 40 rokov a len z jeho tvorby je v archíve viac ako 3000 nahrávok, takže takéto rádio dokážeme vytvoriť iba my a ja som rád, že sa nám to podarilo a mnohí poslucháči to aj oceňujú. Slovenská televízia má dva programové kanály, jednotku a dvojku. Jednotka je plnoformátový kanál, ktorý je zameraný na väčšinového diváka. To znamená naozaj aj takto zamerané programy, či zábavné programy, či filmy, či spravodajstvo, to, čo zaujíma väčšinu. Povedal by som, je to bližšie k tým komerčným televíziám. A dvojka je špecifický menšinový kanál, ktorá venuje priestor tak národnostným menšinám, tak povedzme folklóru. Výrobu obsahu vysielania zabezpečuje okolo 1300 zamestnancov. Financie na vysielanie verejnoprávneho rozhlasu a televízie Slovenska pochádzajú z troch zdrojov. Prvý z nich je poplatok občanov, ďalším je štátna objednávka pre kultúrne a vzdelávacie programy, tretí zdroj sú príjmy z reklamy, kde existujú určité obmedzenia. Funguje to vtedy, keď nájdu zmysel verejnoprávnosti a keď sa vytvoria podmienky financovania. U nás, čo sa týka zdrojov, je to ten lepší príbeh, ale stále nie dokonalý v tom, že stále máme 20% príjmov zo štátneho rozpočtu, ktoré sú viazané na to, že je dosť peňazí alebo menej.
Našim cieľom je, aby hlavnou zložkou financovania boli koncesie. Tie fungujú, to sú naše vlastné zdroje a s tými dokážeme plánovať dlhodobú budúcnosť a udržateľnosť verejnoprávnych médií. Počas niekoľkých posledných rokov kvôli efektívnemu riadeniu RTVS uskutočnil takmer kompletnú technickú inováciu, pretože produkovať moderné vysielanie je možné len pomocou zavádzania nových technológií. Dnes Slovenská televízia vysiela dokonca už v Ultra HD, takže ten progres bol neuveriteľný a samozrejme to aj prilákalo ďalších a ďalších divákov, ktorí sú nároční. Skvalitnilo sa technické spravodajstvo, štúdia a tak ďalej. Rovnako tak v rozhlase, kde sa nám podarilo zrekonštruovať veľké koncertné štúdio číslo 2. Jedným zo základných princípov verejnoprávnej televízie a rozhlasu je podanie objektívnej a nestrannej informácie na vysokej intelektuálnej a kultúrnej úrovni. Ale vždy sa nájde niekto, kto by chcel prostredníctvom médií ovplyvniť verejnú mienku. S otázkou, či takéto pokusy sa vyskytovali aj na RTVS, sme sa obratili na generálneho riaditeľa Václava Miku. Úplne natvrdo nie. Tá kultúra už je tak postavená fungovania verejnoprávnych médií, že si nikto nedovolí zvinúť telefón a povedať, že má to byť tak alebo tak. Ale tie podprahové spôsoby, ako sa dostať do médií, tých je strašne veľa. A na to funguje iba jediná odpoveď. Silný redakčný systém. Keď funguje ten, ani ja to neviem zariadiť. Medzi mnohých redaktorov, ktorí pripravujú programy pre rozhlas a televíziu Slovenska, patrí aj Ingrid Slaninková, ktorá tu pracuje už viac ako 20 rokov. Myslím si, že mám to šťastie, že mám krásnu prácu, pretože robím to, čo ma teší. Aj keď je to veľakrát náročné, časovo náročné, to určite vieš aj ty, pretože príspevky sa veľakrát ťažko spracúvajú, aby sme priniesli poslucháčom vyjadrenie respondenta, aby bolo to pre tých poslucháčov naozaj zaujímavé. Je to práca, ktorá ma dobíja, ktorá ma teší, ktorá ma obohacuje. Takto dnes funguje verejnoprávny rozhlas a televízia Slovenska, ktorý dokázal získať dôveru divakov a poslucháčov. Благодійну акцію «Хліб угорців» і цього року проведено на Закарпатті. У селі Карачин Виноградівського району урочисто звозили зібране угорськими фермерами зерно до греко-католицького ліцею імені Шандора Стойки. Навчальний заклад є одним з бенефіціарів програми, спрямованої на надання допомоги соціально незахищеним учням та студентам угорськомовних навчальних закладів. Hosszúra nyúlt idén a tél, és ezt megsínlette a búzatermés is. Ennek ellenére a Magyarok Kenyere adománygyűjtő akcióhoz minden eddiginél több, összesen 1037 gazda csatlakozott. Mitől utam megkezdődött, attól utam bekapcsolódtam, talán 3 éve, megy vagy 4. Az idén 50 kiló utattam, mert kevés volt a termés, és ebből akarnánk viszonyozni, amit kapunk a magyar kormánytól. Mert a haza keresztelés, betlehemi csillagodés. A nemzeti összetartozást jelképező magyarországi kezdeményezésbe bekapcsolódó kárpátaljai gazdák számára Magyarország támogatása különösen kiemelt fontosságú. Az anyaország az alaptörvényében rögzítette, hogy Magyarország nem felelősséget érez minden magyarért, hanem Magyarország felelősséget vállal minden magyarért. Mi vállaltuk azt, hogy a magyarságot segítjük, hogy a magyarság összetartozását erősítjük, hogy a magyarság helyben maradását támogatjuk. Azt gondolom, hogy ez ma már kiteljesedni látszik. Hiszem, hogy egy-egy ilyen akció is, ami itt zajlik, ez erősíti az összefogást. A most összegyűjtött búzát lisztre cserélik, amiből a történelmi egyházak által fenntartott oktatási intézmények, karitatív szervezetek, gyermekotthonok részesülnek majd. A kárpátaljai gazdák elégedettek. Nem elégedetlenkednek, hogyha rossz termés van például, olyan tél, ami az elmúlt télen volt ilyen hideg, én még nem emlékszem rám, mióta
gazdálkodunk, vagy amióta élünk, rengeteg embernek kifagyott a vetése, és azt gondoltuk, hogy sokkal kevesebbet fognak gyűjteni, és Verbőszől idén 79 gazda járult hozzá a programhoz, és a 79 gazda 6 tonna 715 kiló adományt gyűjtött össze. Mindenképp azt láttuk, hogy nem befolyásolta a termés kiesés a gazdák adakozási kedvét, mert ezt jó célra adományozzák, olyan befektetésnek veszik, amit Isten bankjába fektetnek be, és jó szívvel támogatják a szegényeket és az árvákat. Захід з'єднання вирощеного врожаю пшениці є символом об'єднання угорської національної меншини, що проживає на Закарпатті. А ще дуже важлива та мета, що щороку цю пшеницю отримує заклад, підтримується заклад, який фінансується із приватних джерел. Цього року Карачинський греко-католицький ліцей. 20 серпня, на День Святого Іштвана, іменно з цієї пшениці випікається свіжий хліб свіжого урожаю до Дня Святого Іштвана. І це є хлібом угорців, що в Угорщині, що для національної меншини на Закарпатті. Idén minden magyar lakta településről került a kárpátaljai magyarok kenyerébe a búzából. Annak a szimbóluma talán lehetne ez, hogy, hogy az egyén az semmi, a közösség a minden, és a közösség pedig összeáll egy nemzetté. És a nemzet részé vagyunk, mint Kárpátalja, mint, és az összes többi elszakított nemzet része. Megkötöm magamat, Isten kötelével. A Kárpátalján összegyűjtött búzából mindig egy jelképes mennyiséget öntenek össze az anyaországban. Ebből a gabonából őrlik azt a lisztet, amiből a magyarok kenyere készül, amit aztán államalapító Szent István napján szegnek meg. Є люди, котрі досягають великих вершин у житті, але завжди пам'ятають свою маленьку батьківщину. Михайло Лаврук, президент Товариства підкарпатських русинів Румунії, чемпіон Румунії з боксу, дотримується настанов своїх предків, котрі вчили його жити чесно, по совісті. Коли він сябуднимий на осой, серце його так тріпоче, геколи серна увидить пушкарів. Бо туй на сих верхах він перві кроки свої ступав. Милувався красними співанками своїй мамки. Відів, як вона ткала полотно і ушивала зимними вечорами йому сорочку. Убуся лишила пам'ятки про неї. І він сокотить ту ушиванку і убираться в неїлем по найвеликим праздникам у своєму життю. Много пішників сходив Михайло Лаврук, многократний чемпіон Румунії по боксу, майстер спорту, міжнародний суддя, член Румунської федерації боксу, президент подкарпатських русинів Румунії. А й бо усе у тяжкі хвилі жизни, приходить він сюди, на сісі береги Осоя, аби набратися сили, моці і побіждати. Туй його відцюзнена, туй лишили слід його предки, нянько і мамка, котрого наказували: «Жий, сину, так, обось не стратив чийсь, обось міг сміло позирати людям в очі». Моє всі коріння русинське. Так що я не можу ганьбити моїм родом, моїм діткам, придіткам. Я не можу таке ганьбити. Я гордуюся. Це наш довг признатися русином. Як ми русини. Я не можу казати, що я американ, ведь другий. Наші співанки все говорять про життя, про душу, про нашу традицію, про нашу культуру. Ми на цій землі давні, ми тут повер тисячу году. У нас у селі є співанки по 700 году, 600 году, котрі співають і нині. І так само і у церкві службу держать і читають
давні, стародавні книжки, церковні книжки. І так що ми загордуємося. Думаю всі, як то файно було давно, як ми то жили. Ну, хоч тяжко жили, бо не було так, як тепер, доста кожного. Тяжко, але дуже файно. Ми жили так, усі як браття там, усі так, як ми се розуміли. Діти, коли ми були, грали ми се, співали ми, ходили ми у ліс за грибами, за хворостом. Пасли ми корови, пасли ми уці. Ну так, дуже файно було. Так, коли си думаю, як ото було, іще раз би хотів бути дитину. Снитиме се, коли моя мама такі файні роботи робила, ручні роботи. Вишивала сорочки наші, русинські, ткала покровці, дуже файні. І як ото я помагав їй. І бабка нам ще так казала, що не можна лігати спати кожен вечір, самолити рано. Тоже дякувати Богу і помолити за що дав Бог, що іще ми дождали другої днини. Це було наш ритуал. Без молитви не може було їсти. Так казала наша баба, каже, без Бога ні до порога. Так є, це правда. Так що я так рахую, що давно були люди найчисті по душі. Михаїл Лаурук змагався з дитинства узнати ціну кожного доброго діла, був робутний, як і вшитки його рідні і близькі. Бо змалку знав вже у сих верхах, де судьба занесла його народ, не ужаєш, кіть будеш лінивий. Він відів, що його предки усе були благочестивими і справедливими. Хоч не раз мамка казали, русинський народ чесний, а судьба му дуже смутна, бо гнобили його шліякі правителі. Або не бай, ми стійкі і свого не стратиме. Всі слова мамки він помнить і понині, і змагаться помочи кожному талантливому дітвакові чоловікові. Михаїл Лаурук не раз казав, що тяжко жилися русинам на сих верхах, бо дні стивками летіли, а не роками, а відділомося, що гори посиділи у русинських страждань. Та, на жаль, ніч це не змінило. Так і далі простий народ тяжко жиє. Айбо йому наймилішася русинська древня земля, і він мечтає навчити всіх русинів світа сокотити свою землю і свою судьбу, і найму всьому поможе Господь. Наступний сюжет про живу історію звичаїв, традицій, одягу та ремесел села Нижнявша Тячівського району. Неповторні скарби майстерності, краси і духовності румунів Закарпаття зберігаються в місцевому етнографічному музеї, яким опікується родина Іона та Іляни Ботош. De câteva decenii la rând, familia Ion și Ileana Botoș fac eforturi susținute pentru a atrage atenția comunității românești din Transcarpatia asupra propriei istorii, pe care trebuie să o conștientizeze fiecare dintre noi în dorința de a supraviețui și a ne afirma printre etniile coabitante. Cei doi, deși au făcut studii la medicină, el medic, stomatolog, hitrat, ea infermieră, pentru a-și asigura un loc sub soare, sie și familiei, au încercat multe dintre ocupațiile ce le-a dus beneficii. Dar vocația celor doi a fost și rămâne păstrarea obiceiurilor și tradițiilor strămoșești. Я думаю, що всім інтересно смотреть. Перші, от коли заходять з нашого села, навіть на музей посмотреть, тут от на цьому відкритому этот музей, тогда первый вопрос задают нам так. Когда мы успели столько собрать предметов? А я им отвечаю, 30 лет назад. В течение 30 лет мы это собрали, потому что в один год, я как вам говорю, не соберешь. Просто невозможно. Ни материально, ни физически, ни... Никак невозможно, только вот так, я думаю. Ну, если, может, кто-то и могли, но мы не могли только так, вот на протяжении вот этих лет.
Потому что мы собрали, а не выставили. Они стояли так, как бы, вот как хранилище. Мы все собирали и не открыли музей. Только 2-3 года назад мы открыли. Ion și Ileana, cu încredere în propriile forțe, a propriului potențial și cu susținerea prietenilor și mai ales a fraților de peste Tisa, a instituțiilor culturale din Sighetul Marmației, Baia Mare și Oradea, au început să adune obiecte, articole vestimentare din trecut, pentru că de la o cameră de muzeu să ajungă acum la o instituție muzeală de valoare în regiunea noastră. Наши люди начали ценить вот это все. Они бы не продали за границей, они бы, наоборот, сохранили, как мы взяли и сохранили для своих. Но люди больше ценят у нас, что нужно, вот они видят в этом заработок для, опять, для содержания семьи, для всего, для, что они считают нужным. Если бы люди любили, вот как вы говорите, из нашего села и соседние наши румынские, они бы не отвезли бы продавать и продают не за такую цену, которую они, как они стоят. Такой ковер где-то $50, типа в Румынии я видела, может 30, может 40, может, ну, зависимо уже, как он сохранился, этот ковер. В таком состоянии. Ну да. Ну, а если считать уже по меркам, потому что мы берем доллары, чтобы было понятно для любых, или в России, или тут, потому что каждый курс не скажешь. А чтобы теперь взяться за ним, вот сделать, вы примерно знаете, как он делался, не? Не знаете? Нет. Один ковер, если рассказать, начинать, как он, вот один ковер сделать. Ой, очень долго собрать материал для ковра. Сначала вот эти нитки номер 10 от этой. Делалось, ну, как бы основа, на котором оно надо прясть вот это все. Потом вот эту шерсть овячью надо мыть. Я хотела начинать с этого, потому что, ну, раньше, когда я была молодой, более в другом возрасте, мне больше понравились вот как мои внучки теперь. И экстраду пела, и народные. Все пробовала петь, и все мне тогда понравились. Но я про этих не очень даже, ну, знаете, любой возраст имеет свои. Вот в нашем теперь возрасте больше... Эти для души, для нас, как бы, ну, они как, знаете, для души, как тот, что в церкви, как называется по-русски, у нас... Cine dorește să cunoască istoria acestor meleaguri de-a lungul timpului? Cine vrea să înțeleagă cu adevărat viața românului transcarpatian? Cine vrea să admire adevărate lucruri de artă populară? Este invitat să calce pragul muzeului din satul Apșa de Jos. Наш випуск добігає свого завершення. Про те, як і чим живе багатонаціональна спільнота Закарпаття, ви дізнаєтесь у суботу з наступного випуску нашої програми. До Дня Незалежності України та 25-річчя побратимських стосунків між Ужгородом і Дармштадтом 22 серпня о 18-й годині в Закарпатському обласному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегеїв відбудеться концерт Дармштадтського молодіжного симфонічного оркестру. У рамках волонтерського проєкту «Цим переможемо» до Дня прапора на Київській набережній Ужгорода 22 серпня о 19:00 проводиться благодійний збіг «Біжу за бійця». 24 серпня о 10 годині до Дня Незалежності України в місті Мукачево відбудеться парад вишиванок. Учасники пройдуть від пам'ятника Олександру Духновичу до площі Кирила та Мефодія.